Замість квітів – похоронні вінки, а замість дифірам – прокльони. Так зустрічають українці окупантів в різних куточках країни. Як люди гонять агресора зі своїх міст, сіл та селищ – дивіться в наступному сюжеті. Сонні тисячі містян вийшли на центральну площу міста, щоб прогнати ворога зі своїх земель, як і жителі всієї Херсонщини. У тимчасово окупованому Генічеську мирні вимагають закрити небо над Україною. Для них Крим – це Україна, а окупанти йдуть за руським кораблем. НАТО, закрой небо! Без зброї херсонці ганяють російських окупантів. Херсонський поліцейський на ходу заскочив на ворожий БТР з українським прапором у руках. Не мовчить і тимчасово окупована Нова Каховка. Там люди теж мітингують проти агресора. Під час мітингу окупанти відкрили вогонь по мирних жителях Нової Каховки. Та дух свободи не боїться куль. Поки ворог лякає вогнем, новокаховська бабуся – мітлою та синьо-жовтим прапором. Не лякає кулеметна черга й мелітопольців. Сміливі люди і в Бердянську. Російські війська теж тимчасово окупували місто біля Азовського моря. Проте українці не мовчать. Бердянськ – це Україна! Обороняється і Миколаївщина. Навалюють хорошо, ми їм теж навалюємо. Все хорошо, не переживайте, город обороняється, зараз враг уб'ється об стіну. А на Луганщині у Старобільську люди зняли ганчірку ЛНР та замінили її на прапор України. Борються з окупантами і в Троїцькому на Луганщині. Захоплюють техніку ворога й українські аграрії. Кажуть, у господарстві згодиться. Поки українці гонять ворога зі своєї землі, у Росії мітингувальників б'ють палицями та пакують в автозаки. У центрі Москви росіяни, що кричали «ні війні», тікають від поліціянтів. На вчорашніх мітингах, які пройшли у 56 російських містах, поліція затримала понад 4 тисячі протестувальників. І поки більшість росіян своїм мовчанням підтримують війну Путіна проти України, сміливці дістають на горіхи за всіх. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».